37 артистів, 14 фур обладнання, 3 дні монтажу сцени у Палаці спорту. У Києві відбувся вечір пам'яті Миколи Мозгового, який вкотре об'єднав українських музикантів. Ми зробили кращий продакшн, тобто розкішна сцена, більше екранів, більше світла. Заради виступу Ірина Білик, попри бронхіт, вийшла на сцену. Зірка зізнається, що знала Миколу Мозгового особисто. Ой, капець, то був такий вулкан. Про нього взагалі дуже багато чого розказують, його там якісь походеньки, якісь там, як він гуляв, як він любив життя. Особливе ставлення до Мозгового і у дітя. Мені не стидно сказати, що я виховувався на Миколі Мозговому. Але на концерті не усе пройшло як по нотах. Не обійшлося і без несподіванок. Олександр Пономарьов ледь не зірвав прямий ефір. Уся справа у роялі. Ти відчуваєш, що то не то. А я звик, ну рояль то такий не скрутиш. А там просто хтось понатиснув кнопочки, щоб було легше в ля мінорі грати. А поки колишній чоловік Мозгової розбирався з інструментом, її нинішній коханий нянчився з донькою. То мені Соля дає прочухана цілий день. Вона нервує, вона відчуває цей, знаєте, наплив емоцій. Приємне нервування від музики Миколи Мозгового відчули і артисти, і глядачі, адже маестро живий, поки звучать його пісні.